Не скинуть? Постараюсь. Не закрыто. Вот. Оса и стукит. Да, ну еще покрасить. Доброго вечора, малята. Не зовсім малята і геть не малята. От і настав час вечірньої казки. Ми з вами зараз полишаємо землю Донбаса і їдемо на Запоріжжя. Хоча насправді ми з вами абсолютно не полишаємо запорізьких козацьких вольностей і просто з Кальмівської Паланки переїздимо до Паланки Кодицької. Місто Запоріжжя одразу всіх асоціюється із Запорозькою Січчю, запорізькими козаками і так далі. Анекдот полягає в тому, що Запорізької Січі ніколи не існувало, і якби ви в ті часи сказали, я їду на Запорізьку Січ, вас би ніхто не зрозумів, оскільки Січ називали за назвою острова, скажімо, Токмацька, Чортомлицька і так далі. Ніколи не називали Запорізькою. Більше того, в межах міста Запоріжжя є лише один острів, на якому певний час розташовувалась Січ. Це острів Мала Хортиця, на якому Січ була лише 5 років з 1552 по 1557. І більше ніколи козаки там Січ не робили, оскільки це відкрите місто. Більше того, саме в тому місці було аж 2 броди через Дніпро. І відповідно це була улюблена дорога кримських татар під час їхніх набігів. Ясна річ, усі острови дорогою вони атакували всією ордою. Саме місто Запоріжжя було засноване 1770 року після зруйнування Січі. Там було закладено Олександрівську фортецю, під якою і виникло містечко Олександрівськ. Цікаво те, що містечко Олександрівськ мало десь 1-2 тисячі жителів і інше прилегле село Вознесенськ, яке нині місто Запоріжжя поглинуло, і воно майже в самому центрі міста Запоріжжя, мало 5 тисяч жителів, за яким принципом називали, що то місто, а то село, дуже важко визначити. І Олександрівськом Запоріжжя було по 1921 рік. Розростатися місто почало у 19 столітті, коли через нього проклали залізницю з Криворізького басейну металургійного до Донбасу. І місто виявилося на дуже зручній дорозі. З одного боку, це була дорога з Донбасу до металургійних центрів, пов'язування металу і вугілля. З іншого боку, це був річковий порт, розташований нижче Дніпровських порогів. І там із залізниці перевантажували товари на кораблі, щоб відправляти їх морем. І навпаки, це, що прибувало морем, саме там розвантажували і перевантажували на залізницю. Саме завдяки цьому наприкінці 19 століття Олександрівськ почав швидко зростати. Переназвали ж Олександрівськ більшовики 1921 року під час кампанії децаризації, оскільки назва Олександр у них міцно пов'язувалася з царями Олександрами. І вони навіть не подивилися на те, що навіть найперший Олександр І став царем уже через 30 років після заснування міста Олександрівська. І його назва жодним чином з царями не була пов'язана.
Що означає це, що Запоріжжя абсолютно не було пов'язане ні з козаками, ні з Руссю, ні з давниною. Це не зовсім так. Справа в тому, що в межах міста розташовано острог Хортиць, на якому були святилища, ще прадавні святилища, ще праіндоєвропейської спільноти, з якої потім виділилася слов'янська спільнота. Нині розкопані там святилища 4-го тисячоліття до нашої ери, 6-го тисячоліття до нашої ери. Тобто, уявляєте, тисячі років тому, ми практично 10 тисяч років тому, там люди вже поклонялися Богу. Настільки це святе місце. І, відповідно, там завжди зупинялися всі, як каравани, які йшли вниз Дніпром, так і ті, що вгору, і обов'язково складали жертви богам, чим свого часу і скористали печеніги. Вони твердо знали, що князь Святослав обов'язково там зупиниться, зробили засідку на князя Святослава і його вбили. Загалом, більше про історію Запоріжжя сказати особливо нічого, за винятком того, що своєрідною столицею Махновщини було саме Запоріжжя, хоча Махновщину більше пов'язує з Гуляйполем і кажуть, що там була столиця Махна, але найбільшим індустріальним центром у Махновському краї був саме Олександрівськ, і саме з Олександрівська Махно і вивозив тачанки з крамом, яким він підкуповував селян. Саме на складах Олександрівська Махно здобував набої і зброю. На цьому у мене все, а перед тим, як побажати вам на добраніч, я хочу вам нагадати, що завтра у нас вихід о 8:00 і, відповідно, підйом о 6:00 і вихід на Руханку у 6:10. На добраніч, солодких вам снів. Я ненавижу, коли хто дивіться, вам також списки потрібно? По пані Олені також. Ну хай буде по пані Олені. Я в разі чого завжди можу спитати у вас. Хай ну я переписую поки... тільки десятників і займів. А списки десятків? Та десятників, так? Хай буде так. Ну я їх собі також зафотографую, щоб в мене також. Добре. Пані Олена говорила, що оригінали пані Олені. Ну, вона говорила, що можна їх сфотографувати і скинути, а вам оригінали. Можна так. Мені байдуже. Мені треба. Головне, щоб я знав, де їх можна знайти. Вони добре. Можуть бути у мене, можуть бути у вас, можуть бути у пані Олени, але ще раз, як мені треба, щоб я їх знайти. Добре, тоді оригінали себе залишаю. Пане Андрій, зараз ти ж саме скажеш, що... 6 ранку підйом, правильно? Так, да, все, на добраніч. Ні, а ви їх виганяєте? Ви об'явили? Ні, скопав, що 6 ранку підйом. Я їм сказав, що 6 ранку підйом, але далі їхній вибір. Єдине, що ніхто їх о 6 ранку не пожаліє. А, пане Андрій.
Да. Ага, а ви вже? Тільки звідти. Ну от, ми ж домовлялися, що після вечірньої казки. Щось нового з вечірньої казки узнали чи ні? Звісно. Чи все те, що знали і до цього? Точно ні. Що? Точно не знав цього. Після Запоріжжя у нас Волноваха, да? От де практично нічого розказувати. Кажу, от де практично нічого розказувати. Взяло село, піднялося за рахунок залізничної станції. Хлопці казали, що в Лозові Поляника було 48 колій. 48 чого? Колій. Колія, 48 штук, стало 18 під час його правління. Порізали на брук. А на що вони треба? Кажуть, тепер вже було окремо товар з колію, окремо посторонньо, тепер буде все разом і через це трафіки не забудуть. Зробив дехто порядок. Господарник, беріть вигляд.